60-х роках уряд України передав Росії практично все виробництво імунобіологічних препаратів. Тому сьогодні ми лікуємось переважно завдяки поставкам з Росії та гуманітарній допомозі. Вже більше 100 років існує в місті Києві бактеріологічний інститут, який зараз називається Науково-дослідний інститут епідеміології та інфекційних хвороб імені Громашевського. На схили Байкової гори, де був розміщений цей інститут, свого часу були направлені погляди киян з надією на порятунок від страшної хвороби, що забирала 100 років тому від 35 до 50% хворих дітей. Це страшне лихо називалося дифтерія. І ось через 100 років ми знову згадуємо про цю хворобу. Маючи сторічний досвід боротьби з інфекційними хворобами, Україна фактично не має власного виробництва імунобіологічних препаратів. Хоча наукові розробки їх не припинялися ані в роки Великої Вітчизняної війни, ані зараз. Дуже цікаві розробки у нас йдуть по вірус, по центру грипа, где разрабатываются новые профилактические препараты и диагностические препараты, производства которых на Украине, к сожалению, еще нет. Но в дальнейшем мы думаем, что это производство и с помощью наших ученых нашего института будет развиваться. 100 років тому у статуті інституту визначались його завдання. Виготовлення сироваток та вакцин, застосування нових засобів лікування та профілактики заразних хвороб, навчання лікарів бактеріологічним методам досліджень. Майже не змінились ці завдання і сьогодні. Нині на базі Науково-дослідного інституту епідеміології та інфекційних хвороб і окремих лабораторій працюють центри по боротьбі з лептоспірозом, грипом, Український центр боротьби зі СНІДом. Дуже важливим є функціонування центру по лептоспірозу, діагностика лептоспіроза, разработка новых препаратов диагностических и профилактических, которые на Украине не производятся, производятся в этом центре. Статистичні дані говорять самі за себе. В 1993-96 роках гуманітарні постачання вакцини становили понад 50% від наших річних потреб. В 1997 році вже тільки 7. Ну а нинішнього року вже не очікується жодних безплатних сироваток ні від туберкульозу, ні від дифтерії, ні від грипу. Тих запасів, що є, вистачить ненадовго. Тож доведеться закупати за кордоном, витрачаючи валюту, якої, як завжди, не вистачає. А медики знов шукають шляхи вирішення проблем. Наши ученые анализируют эпидемиологическую ситуацию не только по городу, но и по Украине. И мы в этом плане очень тесно сотрудничаем с Министерством здравоохранения и разрабатываем соответствующие методические рекомендации, которые в дальнейшем внедряются в практику здравоохранения по профилактике этих заболеваний. Сьогодні, попри нелегке становище, медики дружно і наполегливо працюють, бо, на жаль, є над чим. Епідеміологічна ситуація в країні знов неблагополучна. Звично і буденно ці люди роблять наукові відкриття світового рівня, бо вони медики, а справжня медицина завжди прагнула полегшити людині коротке земне життя.